Вітаю вас. Вітаю вас, браття і сестри. Я буду проповідувати. Я буду гостить казання дійсяй. Я хочу прочитати історію. Це прочитати яка має місце в Слові Божому. Которая є в Слові Божому. І вона відбулася безпосередньо перед Пасхою. І власне то мало місце тут перед Великоднічю. Історія ця відбулася з апостолом Петром. Та історія ще відбувалася з Петром. Власне, запрошую вас її прочитати. Це «Дії святих апостолів». Прочитаємо його разом, то «Дії апостольські». 12 розділ, з 1 по 15 вірш, можливо, ви висвітлите тут. 12 розділ, від 1 до 15 версету. Давай. А в овім часі таргнув ще król Herod на ніхтурих członків збору і почав їх гнембіть. Якуба, брата Janowego, казав ściąć. Gdy zaś widział, że to się podoba Żydom, kazał pojmać i Piotra. A były to dni prześników. A gdy go ujął, wtrącił do więzienia i przekazał czterem czwórkom żołnierzy, aby go strzegli, zamierzając go po święcie Ester stawić go przed ludem. Strzeżono tedy Piotra w więzieniu. Zbór zaś modlił się nieustannie za niego do Boga. Owej nocy, gdy Herod miał go już wyprowadzić, Piotr skuty dwoma łańcuchami spał między dwoma żołnierzami. Strażnicy zaś przed drzwiami strzegli więzienia. Wtem zjawił się anioł pański i światłość zajaśniała w celi. Strąciwszy zaś Piotra w bok, obudził go, mówiąc: Stań prędko! I opadły łańcuchy z jego rąk. I rzekł anioł do niego: Opasz się i włóż sandały swoje. I uczynił tak. I rzecze mu: Narzuć na siebie płaszcz swój i pójdź za mną. Wyszedł więc i podążał za nim. Lecz nie wiedział, że to, co się ze sprawą anioła dzieje, jest rzeczywistością. Sądził raczej, że ma widzenie. A gdy minęli pierwszą i drugą straż, doszli do żelaznej bramy wiodącej do miasta, która im się sama otworzyła. I wyszli na zewnątrz, przeszli jedną ulicę i nagle anioł opuścił go. A gdy Piotr przyszedł do siebie, rzekł: Teraz wiem naprawdę, że Pan posłał anioła swego i wyrwał mnie z ręki Heroda, ze wszystkiego, czego oczekiwał lud żydowski. Gdy sobie to uświadomił, udał się do domu Marii, matki Jana, którego nazywano Markiem, gdzie było wiele zgromadzonych na modlitwie. A gdy zakołotał do drzwi bramy, wyszła dziewczyna imieniem Rodę, aby nasłuchiwać. I poznawszy głos Piotra, z radości nie otworzyła bramy, lecz pobiegła do domu i oznajmiła, że Piotr stoi przed bramą. Oni zaś powiedzieli do niej: Oszalałaś? Ona jednak zapewniała, że tak jest istotnie, a oni na to: To jego anioł. Dziękuję. Ми прочитали історію. Прочиталися ми історію. Вона знайома для вас. Бардзо знана для вас. І коли ми читаємо цей текст, і коли читаємо цей фрагмент, він настільки вражаючий, є такий захвицяючий, що у нас є спокуса, що маємо таку покусу, прочитати його, прочитати цей фрагмент, і задати запитання просто, що трапилось, і задати собі питання, що ще стало, без запитання, чому це трапилось, без запитання, dlaczego to się stało. Так зараз влаштоване життя. Так власне є зараз наше життя виглядає. Що людям краще мати діло із запитанням що? Люди волять питати, що ще стало? Але не запитувати, чому це сталося? Замість питати, dlaczego to się stało? Знаєте, тому що питання чому воно трохи важке для душі. Бо питання dlaczego є таке тяжке для нашої душі. Ми не хочемо запитувати, чому це сталося. Не хочемо ще питати, dlaczego to się stało. Тому що це для нас дуже важко. Бо то є дуже тяжке для нас. І частина здатності пройти через щось. І щоб ми могли пройти власне через щось. Це зрозуміти, чому це стається в моєму житті. То є дуже важливий аспект, щоб зрозуміти, dlaczego to się dzieje в нашому житті. Якщо ви будете мати тільки діло і з тим, що сталося? Якщо будете тільки питати себе, що ще стало, то ви будете емоційно нестабільні. Будете дуже нестабільні емоціонально. Ви не будете знати, як про це молитися. Не будете знати, як ще молитись о то. Ви не будете знати, як це вирішити в житті. Не будете знати, як то розв'язати в житті. Бо знайте, що завжди прийдете до того, що є причина, чому це сталося. Бо завжди мусите дойти до чого, до того, як то ще стало і dlaczego. І коли людина не може вирішити питання, чому це сталося? І коли чоловік не може відповісти собі на питання, dlaczego то ще стало? Вона хоче когось звинуватити. Особа хоче завжди обвинити когось. В тому, що сталося. В тим, що ще стало.
Але щоб мати здатність правильно зрозуміти ситуацію, але щоб можна поправно зрозуміти ситуацію, ми повинні задати запитання чому. Мусимо задати собі питання «Длачего?». Знаєте, молитви навіть будуть правильніші, коли я буду задавати запитання, чому це сталося зі мною і в цей час. Наші молитви навіть будуть більш правильні, якщо будемо ще питати, «Длачего то ще зі мною стало?». Якщо я не знаю, чому це сталося, я не знаю, як молитися. Якщо я не знаю, «Длачего то ще стало?», я не знаю, як ще молити. Я не знаю, чи це духовна проблема, чи це якась просто фізична проблема. Не знаю, чи то якась духова, чи то якийсь духовний проблем, чи якийсь фізичний проблем. Чи це мене хтось прокляв, чи це благословіння в моєму житті. Чи то якесь благословенство, чи хтось мене проклинав. Чи це спокуса якась, чи це навпаки якась для мене хороше випробування. Чи то якась покуса в моєму житті, чи то якби просто добра проба в моєму житті. Я не знаю, чи мені каятись, чи мені навпаки бути задоволеним від того, що стається. Чи мам покутувати, чи мам бути задоволений з того, що ще діє в житті? Я просто розумію, що мені не подобається ситуація, в якій я знаходжусь. Просто розумію, що не подобається ситуація, в якій я знайдую зараз. Деколи ти лежиш вночі. Часами лежиш собі в ушку вночі. І ти думаєш, от у мене є проблеми. Ну, мам такі проблеми, мислиш собі. Чому вони зі мною? Але для мам там проблеми? І ти обдумуєш про це. І мислиш о тим. І якщо ви хочете зрозуміти, чи у вас є проблеми, якщо хочете зрозуміти, для чого маєте такі проблеми, то ви, коли у вас є проблеми, ви ловите себе на тому, що вам хочеться когось звинуватити. І коли маєте власне такий проблем, то злапте себе на мислі, що хочете когось обвинити в тим. І ви завжди люди мають три типи таких категорій, кого вони звинувачують. Люди ділюються на такі три категорії, кого обвиняють в такі моменти. Перше, люди звинувачують інших людей. Перше, люди обвиняють інших людей. Вони кажуть, люди зі мною неправильно поступили. Мовив, що зле зі мною поступують. Люди мене не зрозуміли. Не розуміють мене. Люди виняють хтось першого чоловіка. Później ktoś tam zrzuca winę na kogoś zupełnie innego. Він мене не любив, не приділяв мені часу. Mówił, там, а ти мож, не хтось мені. Церкву винуватить, ktoś, там церква була погана. Ktoś може обвиняти Костю, що, наприклад, Костю там зле має стосунок до мене. І вони ніколи не признають своєї вини. І ніколи не признаються до вини. Я знаю іншу категорію людей, які постійно звинувачують диявола. Теж є така категорія людей, які обвиняють диабла в тому, що діє. Одного разу я був в такій ситуації. Колись був в такій ситуації. Коли один чоловік, ми разом стояли, і погане говорив на іншого чоловіка. Коли одна особа стала обох мене і мовила зле речі на другу особу. І цей чоловік не помітив, як той, про кого він говорив погане, також підійшов. І той чоловік не зауважив, що коли мовив зле від іншого чоловіка, то тамтен чоловік підійшов в певному моменті. І він продовжував говорити погане про того чоловіка. Але надалі континуував мовити зле речі о ньому. Я кажу, дивися, він прийшов, він все чує. І мовив, ну бач, якби там стоїть, все слухає. І коли той побачив, що його чують. І коли тамтен побачив, що однак він каже, диявол попутав мене. І мовив, а то диявол мене так взяв. Люди завжди хочуть когось звинуватити. Люди завжди хочуть обвинити когось. А є ще інші люди, які звинувачують самих себе. А є ж така третя категорія людей, я постійно все псую. Це моя вина. Всього псує. Я постійно не такий, як треба. Не єстем такий, як треба. Мушу. Я не вмію. Не умію. І постійно людина каже, що вона погана, вона себе звинувачує і з'їдає себе по ночах. Особа тянгле мовить, що єстем злою особою і просто обвиняє себе тянгле. У цьому тексті зрозуміло, що Петро проходить важкі обставини. В цьому тексті бачимо, що Петр має дуже трудну, тяжку ситуацію. І погані речі стаються з хорошими людьми. І злі речі теж ще притрапляють добрим людям. Зранку цього Петра мають стратити. На наступного дня Петр мусить бути сказаний на смерть. І він не винен. І нема в тим жодної його вини. Він нічого поганого не зробив. Що ж нічого не зробив.
Він нічого не казав поганого на владу. Ніц нему злого на владе, о владе. Він просто проповідував про Ісуса. Просто гощив Евангелія. І я хотів би помітити, що ці обставини в тюрмі. Хотів би зауважити, що така ситуація в в'язниці. Петро проходить сам. Що він є в тим всім сам. Якщо хтось є десь, то вони там на відстані його підтримують. Якщо може хтось і вспіра його, то є так на відлегості. Але Петро не з церквою. Але не прибува з костьолем. Немає учнів поряд. Нема своїх учнів обок себе. Я хочу сказати, що багато речей, таких важких в житті, ми проходимо на самоті. Багато часто вєле таких трудних ситуацій проходимо самі в житті. Ми не просто в цих ситуаціях, ми в цих ситуаціях, коли ти один на один маєш справу з Богом. Коли jesteśmy самі в таких ситуаціях, jesteśmy тільки самі, але з Богом. Є люди холостяки, są kawalerowie, які ще не одружені, którzy jeszcze nie mają żony. І вони думають, як я одружусь, то я вже точно сам не буду страждати. І myślą, że kiedy już wezmę ślub, to już мені nie będę nigdy sam. Мені хтось буде допомагати, наприклад, моя дружина. І моя жона będzie mnie zawsze wspierać, być przy mnie. Але ті, хто одружені, ви знаєте, що якщо самі великі випробування в житті. Але wiecie, ті, którzy są w małżeństwie, że to są największe próby w życiu. Часто ви проходите їх в своїй душі. Często macie i przeżywacie te wszystkie problemy też w swojej duszy. Ty проходиш на самоті. І jesteś сам в тих проблемах. І Петро проходить ці муки сам. І Piotr теж przechodzi przez tą całą trudną sytuację sam. Я в цьому тексті дивлюся і бачу три стратегії. Widzę takie trzy strategie w tym tekście. І євангеліст Лука не заставляє нас догадуватись чому. I ewangelista Łukasz nie daje nam też możliwość zrozumieć dlaczego. Czemu Piotr w temnicy? Dlaczego Piotr jest w więzieniu? Він там через амбіції царя Ірода. Jest tam przez ambicje króla Heroda. У Ірода є стратегія. Herod ma swoją strategię. Він має політичні рішення. Ма свої якісь decyzje polityczne. І цей цар вирішив атакувати церкву. І ten król właśnie zdecydował atakować kościół. Щоб отримати стратегічну перевагу. Żeby mieć tą przewagę. І піднятися в рейтингу в суспільстві. І mieć taki wyższy ranking wśród społeczeństwa. Він хотів бути на першому місці на виборах. Chciał być na pierwszym miejscu, kiedy będą wybory. Ja skażu wam troszkę biografię cara Agrypy Iroda. Opowiem wam troszkę jego bibliografię. Він був на половину іудей. Był na połowę Żydem. Він не був чистокровним юдеєм. Nie był takim Żydem w 100%. Друга половина його крові була з народу, який не любив. І Ізраїль їх не любив, і вони не любили Ізраїль. То теж на полови був походив з такого народу, який дуже не любив жидів. Іудеї не рахували його своїм. І жиди не вважали його за свого. І він старається зробити собі статус хорошого політичного лідера. І хоче власне зробити собі такий статус доброго przywódcy політичного. Він не знає навіть Петра. Не знає навіть Петра. Він нічого не знайомий з Петром, нічого не мав спільного з ним. Нігде не мав ніч спільного з Петром. Петро йому не цікавий. Не є заінтересований Петром. Він просто хоче мати перевагу на виборах. Хоче мати просто перевагу, коли будуть вибори. І буває так, мої брати і сестри. Часами теж такі речі ще придажають. Що ти не знаєш, чому в тебе в житті це стається? Że my, mając jakąś sytuację, nie wiemy, dlaczego to się dzieje w naszym życiu. Ty nie znasz, czemu tebe obgoworujuć. Nie wiemy, dlaczego nas obgadują. Ty nie rozumiesz, czemu ty popał i stał żertwoju czyichoś ambicji. Nie wiesz, dlaczego jesteś ofiarą czyichś ambicji. Możliwe, ktoś z was byli żertwoju czyichoś ambicji. Może ktoś z was był właśnie taką ofiarą czyichś ambicji. Kiedy ktoś coś inny chciał dosiągnąć przez wasze życie coś. Kiedy ktoś inny chciał coś osiągnąć przez wasze, kosztem waszego życia. Ale, znajcie, Petra znali. Ale wiecie, Piotr był znany. Його був вплив.
Мяу власне був дуже впливовою особою. Це вже сталося після того, як 3 тисячі, 5 тисяч людей покаялись після проповіді. Та ситуація мала місце, коли 3 тисячі, 5 тисячі людей ще навернуло по його казанню. І цей Петро опинився в темниці. І власне Петр знайдується зараз в в'язниці. Але Господь був з Петром. Але Бог був з Петром. Ви розумієте, що Ірод був царем? Розумієте, що Герод був королем? Але наш Бог, він цар царів. Але наш Бог є королем королів. І стратегія Ірода була вбити Петра. І король мав таку стратегію, щоб забити Петра. Щоб стати статусним царем. Щоб мати той статус в спільноті. Але вбити когось ніколи не зробить тебе царем. Але то, що когось забієш, то ніколи тебе не зробить добрим королем. Обговорити когось ніколи не зробить тебе більше впливовим. То, що будеш когось обгадувати, ніколи не дати того більшого впливу на людей. Ми так часто хочемо піднятися в статусі, когось звинувативши, когось вбивши словом. Хочемо ще так вивищити часами, ранюнс когось іншого. Але так ніколи не буде. Але ніколи так не буде. Давайте перейдемо до стратегії Петра. Побачимо зараз, яку Петр мав стратегію. Це Петро, який був дуже відважний. Петр, який був дуже відважний. Він був бунтівний. Теж був бунтовником. Він відрубував вуха. Теж, власне, обчинав уші іншим людям. І цей Петро має померти зранку. І той Петр, власне, має умрити наступного дня. Він страждає через амбіції царя. Терпі через те, що король має такі амбіції. Він нічого поганого не зробив. Чиж ні злого не зробив. Просто цар так вирішив, що він хоче його вбити. Просто король так здецидував, що хоче його забити. І Петро в безвиході. І Петр не має жодного вища. Можливо, якби був один біля нього солдат. Може, якби був якийсь тільки один жовніш обок нього. То Петро би з ним справився. То би поконав його. Він би придумав якусь стратегію, як можна втікти з тюрми, з темниці. Мав би якийсь там план, як можна утекти з в'язниці. Але біля апостола Петра 16 солдатів. Але апостол Петр мав обок себе 16 жовнєрів. На двох руках у Петра кайдани. На ринках мав кайдани. І питання в нас, Петро, що ти будеш зараз робити? Ну і маємо питання до Петра, що зараз будеш робити? І знаєте, що робить апостол Петро? І знаєте, що робить Петр? Він спить. Він спі. Він просто спить. Він просто спі. І деколи те, що ти спиш, і часами теж спиш, під час випробування, під час таких проб, це найбільший прояв твоєї віри. То є найбільше таке оказування твоєї віри. Віра, яка спить в проблемах. Віра, яка теж потрафить заснути під час таких проблемів. Це коли серед шторму життя у тебе є мир. То є втеді, коли під час таких штормів в своєму житті маєш такий покой. Це найбільший прояв віри. То є, власне, то найбільше втеді показуєш свою віру. І ми запитуємо Петра і кажемо: Петро. І втеді питаємо ще Петра і мовимо: як ти можеш спати? Як можеш спати? Якщо ти знаєш, що твоїх друзів втратили. Як, якщо віриш, що просто твої приятелі теж зостануть сказані. І не пройде, можливо, день чи два дні, і тебе поведуть страчувати. Страчили своїх приятелів, і певні ти теж умреш зараз. Тобі відрубають голову. Одетнуть і голови. І Петро спить. А Петр спі. Якби я знав, що мені мають відрубати голову Петро, я б не спав. Ой, Петре, якби я віддала, що зараз мені мають відтягнути голови, то не спав би. Якби я знав, що в мене завтра будуть проблеми, я б точно не спав. Якби я віддала, що ютро би не мав проблеми, то теж би не спав. Петро, біля тебе така потужна армія. Маєш обок себе таку велику армію, Петре. А ти спиш? А ти спиш? Петро, де ти навчився так спати? Де ще навчився так спати? І я згадав. І припомняв собі, як Ісус Христос спав в лодці. Припомняв собі, як Ісус спав в лодці. Я думаю, що Петро навчився спати в проблемах від Ісуса Христа. Мисля, що Петр навчився власне від Ісуса спати під час таких проблем. Ви пам'ятаєте ту подію, коли Ісус спав в лодці, а всі учні, включаючи Петра,
дуже непокоїлись. Пам'ятаєте ту ситуацію, коли був шторм і Ісус заснув в лодці, а всі учні ще мертвіли о то? Петро навчився спати в випробуваннях від свого вчителя. Петр навчився спати під час таких проб від свого навчителя. Якщо ти можеш зберегти мир і спати серед цих випробувань, якщо можеш заховати той спокій і заснути під час таких проблем, Бог тебе благословить. Бог тебе благословить. І море обов'язково заспокоїться. І той шторм ще успокоїть. Ісус Христос тоді сказав: «Маловірні, чого ви сумніваєтесь?» Тоді Ісус сказав: «О, люди, о малій вірі, чого ви вątpicie?» І Петро запам'ятав ці слова. І Петр запам'ятав ці слова. І він вибрав вірити. І вибрав вірити. І він зрозумів. І тоді зрозумів, що найкраща відповідь на атаку, що найкраща відповідь на такий атак, це просто це переспати. Же найлепше то, що можемо зробити, то просто заснути і почекати. Сон говорить про те, Тен сен мовить теж о тим, що Бог щось зробить в твоєму житті. Же Бог щось зробить в твоєму житті. Сон говорить про те, що в тебе немає вирішення проблеми. Сен теж мовить о тим, що ти не маєш розв'язання. Але в Бога є вирішення проблеми. Але Бог має то розв'язання. Сон говорить про те, що ти можеш сумніватися. Сен мовить о тим, що можеш вątpić. Але Бог з тобою по-любому в той час. Але Бог є з тобою і так, під час такої трудної хвилі. Він альфа і омега. Є альфа і омега. Він початок і кінець. Є початком і кінцем. І якщо він почав хорошу справу в нашому житті, якщо почав якусь добру річ в нашому житті, то він її закінчить обов'язково. То обов'язково його скінчить. І Петро спить. І Петр спить. Я не знаю, може комусь буде корисна ця істина. Може комусь ще прийде та правда. Але багатьом людям не потрібно бігати, метушитися. Але більшості з вас не потребуєте бігати і ще приймувати. Вирішувати якось ситуацію, яка склалася в вашому житті. Розв'язувати якийсь проблем, який повстав у вашому житті. Можливо, потрібно довіритись Господу і просто переспати цю подію. Може, ви просто мусите зауфати Пану і спати під час такої ситуації. Ви знаєте, що Бог робив найкращі речі, коли людина спала. Бог робив найкращі речі, коли чоловік спав. Коли Адам спав, Бог створив із його ребра Єву. Коли Адам спав, то повстала Ева. Коли спав Йосип, Бог йому дав відкриття про його життя. Коли Йосип спав, то Бог відкрив йому теж візію його життю. Коли Соломон спав, йому приснилось, що прийшов до нього Господь. Коли Соломон спав, то мав сен, що прийшов до нього Пан. І коли він проснувся, він був дуже мудрий. І коли вже ще обудив, то був дуже мудрою особою. Боже мій. Пане мій. Коли у мене проблеми? Коли я маю проблеми в житті? Я завжди думаю, кому то подзвонить. Я завжди мислю, кому до кого маю задзвонити? Кому довіритись, щоб повирішувати проблеми? Кому мам повірити всі мої проблеми? Я надіюся на свій розум. Втеді мислю, що мій розум може то поконати. Мій розум тоді так шукає вихід. Мій розум шукає якогось такого розв'язання. Мої звивини ворушаться. Зачинам ще приймувати тим щось. І тоді я не можу спати. І не можу втеді спати. Я постійно прокручую ситуацію. Чонгле отважам я думаю, що робити в цей час? Мислю, що я мам робити в ту хвилю? Я шукаю вихід. Шукам розв'язання. І ловлю себе на думці, що мій розум став моїм ідолом. І втеді розумію, що мій розум є моїм ідолом. Тому що я думаю, що я своїм розумом, мудрістю своєю знайду вихід. Бо мислю, що своїм розумом і своєю мудрістю знайду розв'язання. Пробач мене, Господи. Вибач мені, Пане. Спати – це метод Ісуса. Спання – то є такий спосіб Ісуса. Тільки Ісус міг навчити спати в шторм. Тільки Ісус міг навчити спати під час шторму. Знаєте, коли у нас стрес в житті, Віть, коли маємо стрес в житті, то ми завжди реагуємо так, як нас навчили. То реагуємо завжди так, як булишми навчені. Як нас навчили наші батьки. Як навчили нас родиці. Наприклад, коли батьки були такі трохи, як сказати, кипішні, як це слово сказати правильно. Коли родиці дуже ще приймували і мертвіли.
Вони завжди бігали, метушилися. То завжди бігали і приймували тим всім. І це може передалося тобі. І може ти то теж отрималиш. Або, можливо, хтось із ваших, в кого ви вчилися, просто замикався в собі. А може теж бачилися, як хтось ще просто замикав в собі. І втікав в себе. І просто ще замикав від інших. Можливо, хтось кричав із батьків. Може, хтось кричав з ваших родичів. Але Ісус Христос спав. Але Ісус спав. І Петро вчився від Ісуса. І Петр учився від Ісуса. А хто ваш учитель, як реагувати в стресах? А ким є ваш навчитель, коли маєте стрес? Коли в нас в Україні прийшла війна, коли почалася війна на Україні, я бачив, як діти реагували точнісінько так, як їхні батьки. Бачив, як діти реагували так само, як їх родичі. В когось трусилися руки. Хтось власне комусь ще тресли руки. В когось просто була паніка. Хтось просто панікував. Хтось плакав. Хтось плакав. Але були люди. Але були люди. Які вчилися від Ісуса. Хтось ще учили від Ісуса. І я дивився, як вони можуть так мирно спати, коли такі проблеми в їхньому житті. І завжди дивився на них і мовив, як можу так спокійно спати, коли є такі проблеми в нашому житті. Зараз я хочу з'єднати сон Петра. Зараз хочу поєднати сон Петра. І те, що йде після цього, там йде слово «і ось». І то, що ще діє потім, і те слово «потім». І ось з'явився ангел. І потім власне з'явився ангел. Петро не кликав ангела. Петр не волав не до ангела. Ми не побачимо, що він навіть молився. Не маємо тут, що він ще модлив. Петро не герой цього тексту. Не Петр тут є бухгалтером того. Коли я думав, хто герой цього тексту, коли мислав, хто є бухгалтером того тексту, я подумав, можливо, це церква. Може, то костюл. Але і не церква герої цього тексту. Це не є костюл. Вони не вірили навіть, що Петра якось можна звільнити. Вони молилися, але не вірили, це рода. Костюл не вірив, що Петра можна урятувати. Молилися, але не вірили в то. Служниця рода, свідоцтво цього. Та служебниця теж є добрим прикладом того. І все рівно було і ось. Але і так було то і потім. Стратегія Бога, я хочу до цього перейти. Стратегія Пана, до того хочу дążити. Наш Бог – це Бог і ось. Наш Бог – то є Бог і тиле. Він приходить часто раптово. Часами приходить так нагле. Ми хотіли б мати такого Бога. Хотіли б мати такого Бога. Щоб він нам пояснив кожен свій крок. Который витлумачив би кожен його крок. Петро хотів би, можливо, щоб Бог прийшов. Може, Петр хотів, щоб Бог прийшов. І сказав Петро в 3 години ночі: "Готуйся". І повідомив: "О 3-й будь готовий. Я прийду до тебе". Прийду до тебе. А потім ти одягнешся. А потім ще убежиш. А потім ми вийдемо і розказав всю стратегію, як буде відбуватися спасіння. І щоб Бог оповідав цілу стратегію, як буде урятований Петр. І ми хочемо, щоб Бог пояснював нам речі. І хочемо, щоб Бог нам часто тлумачив певні речі. Які знає тільки Бог. Які знає тільки Бог. І так, як Він Бог. Але же є Богом. Він часто не буде пояснювати нам речі, які належать тільки Йому. Не буде нам тлумачив речі, які належать тільки до Нього. Він Бог. Є Богом. Який з'явиться раптово. Який прийде так нагле. Написано, і ось з'явився ангел. І написано є, і тут нагле прийшов ангел. Він не зайшов у двері. Не вшов до дві. Через дві. Почекай, Господи, ти кажеш мені іти за тобою? Чекай, пане, мовиш мені, щоб шов за тобою? Боже, подивись, що мене зараз оточує. Пане, побач, що мені оточує. Мене оточує 16 вояків. Обок мені є 16 жовнєрів. У мене на руках цепи. Мам кайдани. І я змирився з цими обставинами. І ще погодівся з тою ситуацією. Дивися, скільки броньованих дверей навколо. Бач, які дві са довкола. Але деколи Господь каже, просто йди за мною. Але часами Пан Бог мовить, попросту йди за мною. Бог говорить сьогодні, іди за мною. Дійсно теж Пан мовить, іди за мною. Якщо Він каже так,
Jeżeli mówi tak, to це означає, що він виведе нас із будь-якої ситуації. To znaczy, że wyprowadzi nas z każdej sytuacji. Ми в Україні. Ми на Україні. Віримо, що Віримо, що на рахунок війни, що через війну właśnie наш Бог з'явиться раптово. Наш Бог теж так прийде нагле. І ось. І właśnie. І ми віримо, що війна закінчиться і ось. І віримо, що нагле теж війна ще скінчиться. Багато людей сьогодні, спеціалістів, думають, як це відбудеться. Багато дуже спеціалістів мовить, як то може ще скінчиться, як буде. Можливо, Росія виграє. Може, Росія виграє. Можливо, Європа прийде, НАТО прийде допомогти нам. Може, НАТО нам прийде допомогти. Але наш Бог не буде пояснювати речі, які належать тільки йому. Але наш Пан не буде нам тлумачити речі, які належать тільки до нього. І ми віримо в такого Бога. І в такого Бога віримо. Який проведе нас? Який нас буде провадив. Подумайте разом зі мною. Помисліть разом зі мною. Скільки Бог разів проводив вас через важкі обставини? Іле рази Пан Бог вас провадив через такі трудні ситуації в житті? Коли ви думали, що здоров'я ваше уже на грані? Коли мислиєте, що ваше здоров'я уж є? Коли ви думали, що ви не витримаєте психологічно? Коли мислиєте, що уж не витримаєте психологічно? Коли ви думали, що вже виходу немає? Коли мислиєте, що уж немає вихідя? І тоді з'являвся наш Бог і ось. І втоді приходив наш Бог. Сама остання істина, яку я хочу сказати в кінці. Остання річ, яку я хочу сказати на кінці. Це, можливо, до тих людей, хто ще не вирішив іти за Господом. То є до тих людей, які, може, не здивалися ще йти за Богом. Знаєте, ці історії ми бачимо. Та історія, подивимо на та історія. Як багато речей відбувалися автоматично. І бачимо, як багато речей ще так відбувалося автоматично, нагле. Двері відкривалися автоматично. Нагле ще двері відкривають. Кайдани спали автоматично. Кайдани опадали. І все відчинялося, поки вони не прийшли до віруючих. І все так ще відкривало, все йшло добре, поки не прийшли до осіб віруючих. Коли вони підійшли додому віруючих людей, коли нагле прийшли до осіб віруючих, Петро почав стукати. П'єрце почав пукати. Чому стукати? Чому пукати? Коли всі двері відчинялися автоматично. Коли всі двері попередньо відкривалися так, о. Побуває, що є такі двері. Бо са часами такі двері, які ніколи не відчиняться автоматично. Які ніколи ще не відкрив саме себе. Які потрібно відчинити самому. Які ми мусимо відкрити. І часто це пов'язано з церквою. І часто це зв'язано з костелом. Люди приходять до церкви і думають: "Господи, ти так мене вів". І приходили люди до костела і мовив: "Пане, так мені проводилось. І ти привів мене в цю церкву. І припроводилось мене до того збору. Я хочу, щоб автоматично я став твоїм. Хочу, щоб автоматично теж став твоїм дитином". Але буває так, що тобі потрібно приділити трохи більше сили. Але часами мусиш теж зробити висілок. Щоб ці двері відкрити. Щоб відкрити ті двері. Я знаю, як це. Вім, як то є. То буває, ти не хочеш. Часами ти ще не хоче. Ти звик уже, що в тебе в житті все йде якось, як по маслу. Юж ще призвичаюєш, що все в житті маєш так, о, але в житті йде. Деколи потрібно прийняти рішення. Але часами мусиш подивитися. І просто цисі. Прийти до Господа таким, як ти є. І попросту прийти до Пана таким, як єстеш. Коли прийдеться заявити, що ти християнин. Коли прийде то до чого і будеш мусив повідати, що єси християнином. Чогось так Бог робить, що це не відбувається якось автоматично. Пан Бог так справи, що то ще не стає так автоматично нагле. Потрібно відчинити ці двері. Мусиш розтворити ці двері. Якщо ти хочеш бути з церквою. Якщо хочеш бути з костелом. Тобі потрібно прийняти рішення. Мусиш подняти ту децизію. У нас в Україні це відбувається так, що ми запрошуємо цю людину вийти наперед. У нас на Україні є так, що ми пропонуємо тій особі вийти наперед. Чому ми кажемо, щоб ця людина вийшла наперед? Чому ми це робимо? Тому що Ісус Христос завжди призивав наперед людей.
Бо Ісус завжди теж вивав до приду людей. Він, пам'ятаєте жінку, яка доторкнулася таємно до нього? Пам'ятаєте ту кобіту, яка так доторкнула його? Він каже: покажися, хто ти є. Він мовить: покажися, ким єсте. Щоб людина могла зрозуміти, що вона не тільки таємна віруюча. Щоб чоловік мог зрозуміти, що не є просто потаємним віруючим. А вона людина, яка при всіх. А є особа, яка при всіх. Довірила своє життя Господу. Повірила своє життя Богу. Сьогодні ми думаємо про наше життя. Дійсно мислимо о своєму життю. І буває багато речей в житті, які ви проходили. Часто є речі в житті, які Бог проводив вас. І Бог вас провадив. Бог відкривав вам двері. Бог відкривав вам двері. Але, можливо, ви на порозі того, що потрібно деяке рішення, і Бог каже, ти достатньо зрілий. І часами, як мусиш вже подати цю децизію, Пан Бог мовить, єстеш вже дойжали. Щоб прийняти це рішення самому. Щоб подав цю децизію сам. Хай вас Бог цьому благословить. Нехай Пан Бог вас поблагословить. Якщо можна, я хотів би помолитися за вас. Хотів би ще помолити о вас. Якщо... Давайте ми піднімемось на наші ноги. Да. Боже наш, ми дуже дякуємо, що ти живий Бог. І що тобі ми можемо довіряти своє життя. Ми знаємо, Господи, що коли ми довіримо своє життя тобі, це найкраще місце, це місце в центрі твоєї волі. Ми просимо тебе, благослови церкву тут. І дякую тобі, що тут є церква, костьол, який має добре серце, яка благословінням є для багатьох на Україні людей, в Україні і навіть за межами. Господи, я дякую тобі за те, що ти живий Бог, який працюєш тут, працюєш в нашому житті. Я прошу тебе, щоб твоє ім'я було прославлено через те, як ми проходимо різні ситуації в житті. Щоб ти був прославлений, наш Бог, Спаситель. Амінь.